Керівник британського МВС підписав запит США на екстрадицію Джуліана Асанжа. За інформацією ЗМІ, слухання відбудуться сьогодні просто у в'язниці, де утримують засновника Вікілікс. Журналіст відбуває покарання у Британії за те, що свого часу сховався від правосуддя. Його засудили майже до року позбавлення волі. Американці ж вимагають видати Асанжа, це через звинувачення у розкраданні і поширенні таємних урядових документів. У Штатах йому загрожує тривале ув'язнення. Близько 7 років Асанж переховувався у посольстві Еквадору в Лондоні. Yeah.